Володимир Рудківський. Бухтик з тихого затону. Частина дев'ята. Суд. Так, я настоюю на тому, щоб відбувся суд, повторила Омаша. Треба нещадно покарати винних. Нещадно. Гаразд, винних я покараю, згодився Барбула. Але спочатку вислухаю усіх. Кого тут вислуховувати? Омаша презирливо стинула плечем. Чару, так вона ще маленька? Чи, може, бухтика? Так це ж він і винен в усьому. Вислухаю всіх, твердо відказав господар затону. Я суддя, а суддя повинен вислухати всіх. Тоді вислухай спочатку мене, зажадала Омаша. Що ж, нехай буде по-твоєму. Згодився Барбула. Що каже основний закон водяників? почала Омаша. Він каже, що у свято повного місяця ніхто не має права втручатися у дії русалок, а бухтик його порушив. Інакше вчинити я не міг, перебив її бухтик. Сергійко, мій товариш. Правильно, підтримав його господар затону. А ти, Омашо, повелася дуже погано. Адже друзі бухтика наші друзі. Це також закон. Та хіба вони нам друзі? вигукнула Омаша і злісно примружила очі. Хіба друзі стануть знищувати мій город? Хіба вони стануть витягати на суходіл найкращу мою подругу? Ні, як ви там їх не виправдовуєте? Вони завжди були і залишаться моїми ворогами. А є ще, до речі, один закон. Мої вороги, ваші вороги, є, чи нема? Є, мусив визнати господар затону. Є такий закон. «Тож ж бо й воно. А Бухтик порушив і цей закон. Він допомагав моїм заклятим ворогам. Ммм. Тільки й змігся, що сказати Барбула. Важко. Неймовірно, важко було на душі у господаря Затону. Не вперше сперечалися Бухтик і Омаша, не вперше лаялися. Але ще ніколи справа не доходила до суду. І зараз він, як головний у затоні, негайно повинен щось вирішувати це теж один із їхніх законів. І рішення, як ти його не крути, мало бути лише одне хтось повинен бути суворо покараний, але ж перед ним його власні діти. І серце Барбули просто таки розривалося від болю. Може, все-таки помиритися? з надією запитав він по довгій паузі. Ні за що! — вигукнула Омаша. Я йому цього не прощу ніколи. Не буду миритися, вперто відказав і бухтик. Вона напала на мого найкращого товариша. Чара мовчала, лише переводила зляканий погляд з брата на сестру. Ну, що ж? важко зітхнув барбула. Тоді, Омашо, кажи, чого ти добиваєшся. З цього й треба було починати, зауважила Омаша. І я вимагаю, щоб в цьому затоні мені ніхто не заважав, і я вимагаю, щоб діти з санаторію були суворо покарані. Чи не забагато ти хочеш? ущипливо запитав бухтик. «Заваж, що друзів своїх в образу я не дам. Омаша, ніби не чула його, вона продовжувала. А ще я вимагаю, аби Бухтик не заважав, коли я сама їх каратиму. Цього ти ніколи не дочекаєшся, вигукнув Бухтик. Ах так! Тоді я вимагаю, аби він негайно покинув наш затон. Нехай живе в найглухішому місці. Сам. Запанувала довга мовчанка. Таке вигнання вважалося найсуворішим покаранням. Це що, твоє останнє бажання? Нарешті обізвався Барбула. Так, останнє, відказала Омаша. Я вимагаю, щоб він негайно цієї ж хвилини покинув наш затон. Барбула у відчаї охопив голову руками суперечки суперечками, проте він і гадки не мав, що колись йому доведеться розлучитися з сином. Але ж, Омашо, подумай, як не є, а він твій брат. Не треба мені такого брата. Барбула перевів тоскний погляд на сина. Що скажеш, Бухтику?» Я не жалкую, що так вчинив, відказав бухтик. Що б там не було, а я завжди допомагатиму своїм друзям. Гм. А що скажеш ти, чаро? У Чари тремтіли вуста. Маленька русалка ледь стримувалася, аби не розплакатися. Шкода мені, бухтика, і дітей теж, повільно почала вона. Діти врятували йому життя там в санаторії, Їй зміцнили коріння верби. От от, пожвавішав барбула. І вірші вони нам читали. Тому я прошу тебе, Омашо, щоб ти взяла свої слова назад, а ще пообіцяй нам не чіпати дітей. Ні. відрізала Омаша. Ніколи. Тоді. Тоді я теж піду, з бухтиком. Ну, і йди собі на здоров'я, пирхнула Омаша. А ми з батьком тут удвох залишимося. Гадаєш, будемо сумувати без тебе, ані скілечки. Правильно, батьку? Барбула не відповів. Він думав, і від тих думок голова його ладна була розлетітися на друзки. Чара, бухтик. Та що ж це воно робиться? Як же мені жити без них? журився він. Невже нічого не можна вдіяти? Нараз господар затону підвів голову і обвів своїх дітей важким, мученицьким поглядом. Атож, почав він, вдіяти, бачу, не можна нічим. Треба когось висилати з затону. І моя батьківська воля така. Що у вигнання піде не бухтик, а ти. І його вказівний палець зупинився на Омаші. Суходих Після вигнання Омаші господар затону зовсім занеміг. Щоправда, донька оселилася не так далеко, в сусідній річці, і Барбула пообіцяв, що коли вона виправиться, то зможе повернутися назад. І все ж він страшенно сумував за дочкою, хоча й був переконаний, що інакше вчинити не зміг. Господар затону повільно плив дном річки і бурчав на весь світ, на мальків, котрі вічно плутаються під ногами, на мулисте дно, на сонце, яке стало надто пізно сходити, за тирану вкладатися. Барбула зібрався було побурчати і на самого себе, коли раптом у поле його зору потрапив будиночок бухтика. Барбула завмер. Схоже, що в ньому відбувалося щось надзвичайне, бо з вікон і дверей раз по раз вилітали тисячі повітряних бульбашок. Поганого настрою як не бувало. Натомість Барбулою оволоділа здорова цікавість, і вона була настільки сильною, що поважний господар затону, ніби якийсь хлопчисько, перебрався через огорожу і обережно заглянув у вікно. І ось що він побачив відомий винахідник сидів на колоді посеред кімнати і тримав у роті одразу дві довгі гнучкі трубки. Із однієї трубки він вдихав воду, а в іншу видихав, вдихав і видихав, вдихав і видихав, і обличчя його аж сяяло від задоволення. А трубки тяглися і скриньки. Що була прилаштована на бухтиковій спині. Що тут робиться? поцікавився барбула. І чого це ти так сяєш, як майська ружа? Бухтик не відповів йому було ніколи. Він лише кивнув головою, запрошуючи батька увійти до будиночка. Бухтик ніяк не міг надихатися як слід, він навіть очі заплющив від задоволення. Та що ж це з тобою? знову запитав барбула. Може, я чимось зможу допомогти. Нарешті бухтик вийняв трубки з рота, потім зняв скриньку і обережно поклав її на коліна. Лише після цього подивився на барбулу і сказав Нічим ти мені вже не допоможеш. Барбула стривожився не на жарт. Як це, нічим? Я ж для тебе все що завгодно. Ні, вже не зможеш, повторив бухтик. Не зможеш тому, що я й без тебе справився. Правда, мені допомагали Сергійко і дядько Костя. Бухтик показав на скриньку з трубками і додав, поки що це мій найкращий винахід, він переверне все життя в нашому затоні. Не треба перевертати, поспіхом промовив господар затону. Тут поки що й без цього непогано. Ти краще скажи мені, що то за штукенція і для чого вона. Бухтик хитро примружив очі. Невже не здогадуєшся? Хм, на щось ніби схоже. невпевнено відказав барбула і почав розглядати останній винахід свого сина. Винахід цей і справді був на щось схожий. Трубки були схожі на звичайні гумові трубки. Скринька теж нічим не відрізнялася від тих, що їх барбула інколи знаходив у річці. Пам'ятаєш, як ти просив мене змайструвати таку річ, щоб можна було дихати на суходолі, прийшов бухтик батькові на допомогу. Так от, цю річ я змайстрував. У Барбули навіть подих перехопило. Невже суходих? Бухтик задоволено кивнув головою. «А тож, він і є. Барбула ще раз уважно обдивився скриньку з трубками, навіть понюхав їх, навіщось. Велике тобі спасибі, сказав він. От тільки чи безпечний він, чи надійний. Ну, а як же, як і все, що я змайстрував до цього. Саме це мене і хвилює, зауважив барбула. Ти майструєш, а я страждаю. Та ти що не віриш? не на жарт образився бухтик. Ану, гайда на берег. Вони рушили до верболозу. По дорозі барбула раз по раз позирав на небо і занепокоєно похитував головою. На ньому не було ані хмарини. В такі дні підводні мешканці навіть носа не потикають з води. Ми що, будемо ходити по суходолу? недовірливо запитав він сина. Погляньмо ну, лише, як пече сонце. Бухтик зневажливо стинув плечем. Мене це зовсім не турбує, відказав він і підніс трубку до рота. Дивися краще, що я роблю. Через оцю трубку треба вдихати воду чи бодай вологе повітря, а ось через цю видихати. Зрозумів? Барбула довго розглядав скриньку з трубками. Хм, воно, звісно, і, і, і довго так можна дихати. Скільки завгодно, була б лише вода в скриньці. Ну, я пішов. Бухтик поправив скриньку, ще раз вдихнув, видихнув і сміливо вийшов з води. Господар затону отетеріло спостерігав за синовими діями невже можна без шкоди для здоров'я прогулюватися в отаку спеку? Та будь-який водяник одразу ж відкинув би копита, а бухтукові хоч би що, прогулюється, ніби в себе вдома. Агов, бухтику, ти хоча б совість мав. не витримав врешті-решт барбула. Може, я теж хочу спробувати. Бухтик не заперечував. Він одразу шубовснув у воду і скинув спорядження, потім замінив воду в скринці і припасував пристрій на батьковій спині. Після всього відступив на кілька кроків, прискіпливо оглянув барбулу з ніг до голови і з сумнівом похитав головою. Мабуть, ця скринька тобі замала, зауважив він. Тобі швидше підійде цистерна чи хоча б бочка, але для початку, думаю, підійде й таке. Підбадьорений цими словами Барбула вийшов на берег і ступив перший крок, затим другий, третій. Пече, подумав він, все ж терпіти можна. Головне, я дихаю на суходолі. П'ятий крок, десятий. Зненацька барбула зупинився. Відчайдушно замахав руками і чимдуж рвонув до рятівного затону. Чого ти? запитав бухтик. Злякався, чи що? Барбула не відповідав. Він виштовхнув трубки і пожадливо ковтав воду. Коли б то лише налякався, прийшовши нарешті до тями, почав він. Коли б то тільки це. Я ледве не задихнувся, ось що. Бухтик став метушливо ритися в суходиху. Не може бути, бурмотів він. Принцип діє перевірено. Зараз дізнаємося. Напевно, щось трапилося з подачею води. Ага, ось воно що. І бухтик помахав перед батьковим носом жмутком водоростей. Все ясно, це вони забили трубку. Треба встановити фільтр, та й годі такий, як в колодязі, дядька Кості. Барбула взяв жмуток водоростей і пом'яв їх у долонях, навіть для чогось понюхав. Фільтр, кажеш. А чи не краще набирати для суходиху лише чисту воду? Бухтик ошелешено витріщився на батька. Ой справді, вражено видихнув він, можна брати воду на чистому місці. Та ти, батько, виявляється, міг би й сам стати неабияким винахідником. Таке скажеш, ніяковіючи усміхнувся Барбула. А про себе подумав, що стати винахідником не так вже й важко. Варто лише зрозуміти, що до чого. Потаємне бажання День був тихий і хмарний, якраз підходящий для того, аби старі приятелі могли зустрітися. Непосидючий давання, як завжди, дзигою крутився на прибережному корчі. Він не міг відвести захопленого погляду від барбули ще пак. Далеко не кожному доводилось бачити господаря підводних глибин, котрий, мов хлопчисько, гасав би по суходолі. Оце так так, вигукував Даваня. дає, куди моїм зайцям до нього. Втішений такою похвалою барбула припустив ще швидше. А ти чого мовчиш? повернувся Даваня до бухтика. Що нового у санаторії? То, то все гаразд. Як там Вітя, мій знайомий поживає, мабуть, ще й досі вовки сняться? Гай-гай, хотілося б знову зустрітися з ним, та все часу не виберу. Непогано почуває, знехотя відказав бухтик. Даваня пильно подивився на нього. Сьогодні ти якийсь не такий, як завжди, зауважив він. Щось трапилося, так? Поки що ні, але незабаром трапиться. А що саме? Насторожився лісовик. Сергійка й Олю мами хочуть забрати додому. Даваня на хвилю замислився, Потім вигукнув Нехай лише спробують. Я їм такого туману в очі напущу до віку до санаторію не доберуться». І бухтик трохи втішився. А й справді, чому б не зробити так, як каже Даваня? подумав він. Мами походять, походять лісом та й поїдуть назад. А Сергійко з Олею залишиться. Барбула, врешті-решт, втомився гасати на березі і з розгону шубовснув у воду. Ох, ноги вже не тримають, задоволено зазначив він і запитав у Давані. Бачив, який молодецький вигляд я маю в суходиху?» Та вже ж бачив, відказав Даваня з цікавістю розглядаючи бухтиків винахід. Та мені здається, що молодець не стільки ти, скільки твій син. Ач, що вигадав. І він обережно погладив скриньку своєю сухою долонькою. Молодець він, молодець, та ще рано про це балакати, заперечив Барбула і поплескав бухтика по плечу. От коли він зробить так, аби я став видимим для дітей. О, тоді він буде найпершим молодцем у моєму затоні. Після мене, звісно. Знаєш, батьку, я вже втомився від твоїх забаганок, обізвався Бухтик. Скільки можна? Я вже забув, коли востаннє був у Сергійка. Ти вчора був у нього, посміхнувся Даваня. Я з узліся бачив, як ти і Сергій ховалися під Ялиною. Бач, він втомився, і собі докинув Барбула. Бідна дитина, нікому її пожаліти. А може, я теж втомився Від чекання!» А чи знаєш ти? Що мені не менше від тебе куртить побувати у тому санаторії. Може, я теж хотів би показатися дітям. Даваня жваво підстрибнув на своєму корчі. О, це було б чудово, коли б ти став видимим для них. палко підтримав він приятеля. Тоді б ми з тобою разом заявилися до санаторію і влаштували б там такий спектакль. Я став би. Даваня на мить замислився. О, я став би вовком, а ти самим собою уявляю, як би діти нам зраділи. Ще й як зраділи б, погодився Барбула, пригадавши, яким красенем він був у дзеркалі. І тут давані прийшла в голову така чудова думка, що він трохи не звалився з корча. Слухайте. вигукнув він, а раптом ми їм сподобаємося так. Що вони попросять нас залишитися назавжди? Може таке бути? Може, от я думаю, ким би ми захотіли там стати. Я, наприклад, став би лісничим, а ти, Бухтику, я. Бухтик розгубився. Зараз йому дуже кортіло збудувати величезного підводного човна, щоб посадити в нього своїх друзів в санаторію і показати їм, як чудово в батьковому затоні. А може, краще винайти машину, яка б сама розчищала водорості. Що ж, непогана думка, але, мабуть, ще краще сидіти на березі і надувати для своїх друзів рятівні кола. Сиди і надувай, викопався і знову надувай. А якщо. Не знаю, ким би я хотів стати, нарешті чесно визнав він. Ех ти, сказав Даваня. Теж мені винахідник? У людей же скільки цікавого. Саме тому й не знаю, ким мені бути. Мабуть, я так би й залишився винахідником. А я хотів би стати водогоном, замріяно сказав Барбула. Даватиму воду всім, кому вона потрібна. Захочу квітам, захочу деревам чи ще комусь. Ти хотів сказати слюсарем по ремонту водогону. Уточнив буктик. То коли хочеш, я попрошу дядька Костю, і він тебе навчить. Ні, рішуче заперечив барбула. Саме водогоном хочу стати. Хто дає воду, слюсар чи водогін? Ага, мовчиш. Тож бо й воно. Даваня ще раз погладив скриньку з трубками. Чуєш, що батько каже? запитав він. Так що Бухтику, не лінуйся. Думай, Бухтику, думай. Коли ти потрібен. Осінь була вже не за горами. Ночі ставали все довшими й холоднішими. Птахи почали збиратися у великі зграї, вони готувалися у вирій. Пожовкле листя з тихим шурхотом зривалося з гілок і, погойдуючись, повільно пливло за течією на південь, туди, куди збиралися і пташині зграї. Одна лише скринька, з трубками розтинаючи килим з опалого листя, вперто йшла проти течії. Що це? запитала Оля. Не що, а хто? поправив бухтик і помахав скринці рукою. То мій батько тренується. Наступної весни він збирається побувати у санаторії. Дуже вже не терпиться йому подивитися на водогін. Між важкими сизими хмарами проглянуло сонце. Воно світило, як і влітку. Проте це було вже інше, осіннє сонце. За хвилину воно знову сховалося за хмарами. А чому лише весною, здригнувшись від пориву холодного вітру, поцікавився Сергійко. Чому не зараз? Він ще не зовсім звик до суходиху, пояснив Бухтик, та й ніколи йому зараз. Треба готуватися до довгого зимового сну. І Бухтик тяжко зітхнув. Оля сиділа на пагорбі поруч з Сергійком і бережно перебирала каштанові качалки очерету. Це був подарунок від маленької русалки. Його тільки но передав Олі бухтик. Ці качалки ми розпушуємо і встеляємо наші зимові дупла, сказав бухтик. М'яко, тепло, не гірше, ніж на порині спір'я. Я так і не познайомилася з чарою, сумовито зауважила Оля. Мені дуже шкода. Чара теж за тим жалкує, сказав бухтик, однак що ж поробиш? Може, колись згодом. Затон повільно пересікала величезна жаба, рухи її були такими непоспішливими і млявими, що дітям здалося, ніби вона от от засне на плаву. Неподалік від дітей жаба застигла і поворушила своїм широким негарним ротом. «Квакуша каже, що припливла сюди для того лише, аби попрощатися з вами, переклав Бухтик. Всі її рідні тільки навляглися спати. До побачення, Квакушо!» – сказала Оля і помахала рукою. Приємних тобі сновидінь. І велике спасибі за допомогу, додав Сергійко. Еге ж, згодився бухтик. Якби не вона. Квакуша премудро ще трохи подивилася на них. Затим так само мляво і сповільнено попливла назад до своєї сонної рідні. Десь за переліском почулися виразні голоси. Це мами наші, сказала Оля і підвелася. Вони прийшли за нами. Що ж, треба прощатися. Від цих слів бухтик здригнувся, не відриваючи погляду від затону, геть засипаного опалим листям. Він безутішно зауважив. Ну, от ви собі поїдете, а я, мене все одно що й не буде тоді на світі. Не треба такого говорити, попрохала Оля, і голос у неї підозріло затремтів. Здається, ще трохи і вона розплачеться. І справді, бухтику, щось ти дуже сумне кажеш, підтримав її Сергійко. Коли хочеш знати, я назавжди запам'ятаю цей затон, і тебе теж. Хлопчик міцно стиснув плече свого кошлатого товариша. До наступного року я знову сюди приїду. Чесне слово, приїду. Я теж, сказала Оля, я теж постараюся. І тут Сергійко не втримався і зітхнув. Та до цієї зустрічі ще так далеко. Коли б ти знав, як мені не вистачатиме тебе. Бухтик уважно подивився на хлопчика і вперше за цілий день. Його очі трохи повеселішали. Гарно як, сказав він, як гарно жити на світі, коли знаєш, що ти комусь потрібен. І це, звичайно, було чистою правдою. Коли обидві мами разом з Миколою Володимировичем підійшли до затону, на березі сиділи лише Оля та Сергійко. Микола Володимирович подивився на дівчинку і задоволено посміхнувся. Вона ані з кілечки не була схожа на ту Олю, яка прибула до санаторію два місяці тому. Тепер це була міцна, засмагла дівчинка. І хоча в її очах світився смуток, проте він зовсім не був схожий на колишній відчай. Молодці вони, Сергійко і Бухтик, з теплотою подумав лікар. Які ж вони молодці? Не знаю, що б я і робив без них. Чого зажурилися? весело запитала Сергійкова мама, і тут же сама здогадалася чому. Розумію, вам дуже не хочеться розлучатися з усім оцим. І вона подивилася на пожовклий ліс, на принишклий, без жодних вже ознак життя затон. Потім перевела погляд туди, де осіннє небо зливалося з землею. Яка краса. сказала вона. «А тож!» На вашому місці я також би зажурилася. Правду кажете, підтримала її олена мама. Місця тут можна сказати казкові, от тільки я до цього часу не збагну, як ми з вами заблукали в кількох кроках від санаторію. Мамусю, я тобі потім про все розповім, сказала вона і притисла до дощуки маленьку кудлату іграшку. Вона ж ще нічого не знає, правда, Бухтику? Бухтик промовчав. На його мордочці світилася лагідна і трохи загадкова посмішка. Кінець! Якщо вам сподобалась казка, чекаю на ваші вподобайки. Підписуйтесь на канал Світ Казок і до зустрічі!